У Сумах медики врятували немовля, яке народилося з вагою 540 грамів. Крихітка розміром з долоню провела багато тижнів на апаратах, що підтримували дихання, але поступово набирала вагу, навчалася дихати і вже може жити вдома. Як у прикордонному обласному центрі під постійні сирени тривог виходжують діток-поспішайок. Подивіться. Кульки, квіти, усмішки і неймовірна радість батьків. Переповнюють емоції. Це щастя. Тато обережно тримає згорток з крихітною донькою. Понад 3 місяці щастя від її народження змішувалось з шаленим хвилюванням. 540 грам, 30 сантиметрів, вона розміром з ладоню, з долоньку була, дуже маленька. Така червоненька, як бурячок. Олександра відчула перейми на 20-му тижні вагітності. Лікарі ще на півмісяця змогли затримати пологи, але наприкінці грудня Вероніка таки народилась. Страх був дуже сильний, я часто плакала, ну не то, що часто, а постійно. Постійно прислуховувалася, як ІВЛ на апараті, вона була постійно прислуховувалася, як він пищить. Чоловік мені допомагав, і лікарі також старалися, як тільки могли. Подружжя зустріло повномасштабне вторгнення в Ірпені. Після деокупації переїхали до батьків чоловіка. І рік тому народилася дитина, яка не вижила. Також на такому самому терміні, це було в Кіровограді, бо як почалася війна, ми туди евакуювалися з чоловіком. Після цього подружжя повернулось на батьківщину Олександри – в Суми. Нова вагітність теж була складною, але лікарі не здались. Немовля виходили в інкубаторі-трансформері. Знаходилася на апараті ВЧО 48 днів, потім ми перевели її на традиційну вентиляцію, а потім була неінвазивна вентиляція на цьому апараті і виходжування на відкритій реанімаційній системі. У міському перинатальному центрі запевняють, мають все необхідне, щоб виходити таке дитя. Кадри кваліфіковані, і головне – це досвід, і чудове, найсучасніше обладнання, яке необхідне для надання неонатальної допомоги в складних випадках. Навіть в історії Сумської області це найменша дитина, яка виписується додому. І хочу ще наголосити, що ми проводили нейросонографію, тобто дослідження головного мозку, на сьогоднішній день все добре. Через стреси, констатують лікарі, все більше дітей народжуються раніше терміну. Наразі у відділенні ще 2 поспішайки. Ми ростемо, вага наша трішки збільшується, ну і риси обличчя також змінюються. Вже можемо там побачити, на кого вона схожа більше. Ну, більше на татка. Працювати з такими пацієнтами складно, розповідає завідувачка. Дитинка, якщо прочасно народилась, то ми ставимо їй такі канюльки в носик. Так от. І потім починаємо дихати дитинку, да? Щоб швидко, якісно надати їм допомогу, все рівно треба тренуватися. Вимкнення світла лікарів не лякає. У медзакладі є потужний генератор. Для породіль з немовлятами облаштоване укриття. Навіть коли там тиждень чи 2 тому взагалі по 5 хвилин було без тривог, вони навіть просто спустились, ночували там, а вранці вже ж піднялися до своїх палат. Кожне маля залишає на згадку медикам свій слід. Веронікін тут найменший. Ну, це вже коли вона проводилась до мами з відділення реанімації. Дівчинка вже добре дихає і їсть. Я був настільки впевнений. Зовсім ніяких поганих думок не було. Я знав, що все буде добре. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.